друзі, в рамках проекту фестивалю «Стравінський і Україна» до нашої студії завітала дуже довгоочікувана особа, адже пан Тоні Палмер мав бути в нашій студії ще вчора, і в зв'язку із тим, що його рейс було відмінено, він зараз у нашій студії, поговоримо з ним абсолютно про різне, про творчість, про фестивалі, про враження від нашої країни та міста, в тому числі з нами також його перекладач. Доброго ранку! Ви почесний гість фестивалю «Стравінський Україна» і щороку практично приїжджаєте до нас. Скажіть, що змушує вас повертатися сюди, на Волині? Дуже проста відповідь. There are so many beautiful ladies here. Просто є багато дуже вродливих. Every year I come, I fall in love. І як кожного разу, коли я сюди приїжджаю, я завжди закохуюсь. And this morning I have a choice. I mean, сьогодні ранок важкий для мене, переді мною вибір, в кого закохатися. Last night I went to hear this choir. You saw it. Вчора ввечері дійсно я був на концерті камерного оркестру. Absolutely amazing choir. Я був абсолютно вражений до глибини душі. I fell in love with one of the choir members. І я задивився на одну солістку і закохався в неї. I'm sure Stravinsky would have approved of this being the reason to come. Я впевнений, я думаю, що Ігор Стравінський би, він схвалив би мою ідею приїжджатися заради жінки, в яку треба закохатися. Because he liked ladies too. Тому що Стравінський так само обожнював жінок. To be a little bit serious. Якщо вже серйозно говорити, якщо трошечки серйозніше. I knew Stravinsky a bit. Я знав Стравінського особисто. And when the house in Oosterloo was, they began to renovate it. Коли вони почали реставрувати будиночок Стравінського в Устілузі, they couldn't find anybody to come and, you know, cut the ribbon and open. Вони ніяк не могли знайти людину, яка б таку почесну людину чи знаючу людину, яка б могла приїхати і перерізати ту стрічку, відкрити той музей. Stravinsky's second daughter lives in Hollywood. Друга дочка Ігоря Стравінського. And I think she was then 97 or 98. В Голлівуді. Їй здається 97-98 років. Літня жінка. And as the Stravinsky's publisher said to me, і Стравінський видавник мені казав. There is a grandson. Є онук. Who is called John. Його звати Джон. Can you imagine being called John? Уявіть собі, таку він каже, як можна назвати так, каже Джон. Він не любив цю ім'я. The publisher said, we hear from him twice a year. І той видавник каже, ми чуємо про нього двічі в рік. Which is, where is my money? Завжди з одним питанням, де мої гроші? The music earns a huge sum of money. Отже, очевидно, що музика приносить великі прибутки. So they said, you're stupid. You're stupid enough. You go. Yes. І він каже, ти обмежений, давай працюй. And there was also a very good reason for me wanting to come. І ще одна причина, чому я все ж таки завжди бажаю сюди приїжджати. Apart from the ladies. Крім, звичайно, того, що мені подобаються українські жінки. Because when I made the film in 1981 and 1982. Коли я робив в 1981 році фільм. Mrs. Stravinsky asked me to make the film. Бо це я робив за проханням місіс Стравінський, яка попросила мені зробити. The 100th anniversary of Stravinsky's birth. І це була якраз велика нагода, 100 років з дня народження Ігоря Стравінського. The Soviet authorities at that time were very helpful. Тоді керівництво радянське, колишнього Радянського Союзу, воно, як не дивно це звучить, сприяло певною мірою організації того свята. But the one place they would not allow me to come to was Oosterloo. Але радянська влада не дозволяла мені поїхати в Устілуг для відкриття, для дослідження творчості. But they wouldn't tell me why. І вони so I got very curious about it. Ніколи мені не казали причину, чому вони мені не дозволяють. And of course, now I understand. Тепер я розумію, чому. That it's right, as you know, it's on Belarus,
Ви знаєте, що це Устілук знаходиться недалеко від кордону, кордону з Польщею, кордону з Білорусією. І, звичайно, вони, мабуть, боялися, що я обов'язково побачу якісь там сталомні радянські ракети. Можливо, це не дуже така хороша ідея. Ще одна причина полягала в тому, що ця будівля майбутнього музею була в жахливому стані. Можливо, вони не хотіли, щоб я побачив ракети, а можливо, вони просто не хотіли побачити, в якому занедбаному стані є та будівля. So I wanted to come and see what had happened. І я вирішив все ж таки приїхати в Устілук і побачити це власними очима. And now that I've seen it, I think it's completely remarkable. Тепер вже я можу сказати, що absolutely зараз remarkable. Музей Ігоря Стравінського абсолютно досконалий. Because maybe what people don't realize is that this is the only house now which exists anywhere in the world which is as it was when Stravinsky lived there. It was owned by his wife who was, and their family owned the land. Може, не всі люди розуміють зараз, що це будівля музею в Устілузі це єдина, можна сказати, будівля, єдиний маєток, який зберігся в автентичному вигляді. Тобто він точно співпадає з тим будинком, в якому був Стравінський, жив своєю сім'єю і писав свої твори. And the only other house, which is in Hollywood, а ще є одна будівля в Голлівуді, which I went to, куди я теж їздив. It's now changed completely. Зараз абсолютно змінили свій зовнішній вигляд. So what you have in Ustilug is something completely unique. В Устілузі ви маєте унікальну будівлю. And therefore very valuable. І його цінність тої садиби Стравінського. And I think the way the director looks after the house and what he does there. Мені дуже вражає, дуже вразив, наскільки ви доглядаєте за цією будівлею. І це вражає мені дуже позитивно. Тобто ви хочете сказати, що українці не надто дбають про спадщину Стравінського Ігоря? А чи достатньо ми шануємо його музику? Чи даємо честь тому, що він був творцем просто геніальних речей, на вашу думку? Це ви питаєте його, так? Так. Do you think Ukrainians keep the legacy, Stravinsky's legacy, the way it should be kept? But do you think the Ukrainians value Stravinsky's music the way it should be valued? It's a very good question and I can't answer it because I'm English. Досить хороше питання. Але я не можу дати відповідь, тому що я англієць, я не є українець. Але зі сторони завжди легше судити. But from the outside it's always easier to see the picture. Not always. Не завжди. Not always. Не завжди. It's an exception. I mean if you take the view which I do. Наприклад, якщо ви займете мою позицію. That he's one of the three greatest composers of the 20th century. Я вважаю, що він один з трьох видатних композиторів 20-го століття. Stravinsky, who's Russian, not Ukrainian. Stravinsky, який має російські корені. Shostakovich, obviously. Шостакович. And Benjamin Britten, who is English. І Бенджамін Бріттен, який англієць. Now, how do we remind people continuously that these people are such great artists? Як ми постійно нагадуємо людям, що це величезні митці? And Stravinsky, interestingly enough, is the most difficult. І щодо Стравінського, це завжди важко. He was born in Russia. Хоч би через те, що він народився в Росії. All his early experiences as a child were in the Ukraine. Його досвід як дитини сформувався на Україні. He then became a French citizen. Потім він став французьким громадянином. Having lived in Switzerland. Він певний час мешкав в Швейцарії. Then, the last 15 years of his life he was an American. І останнє помешкання його в Сполучених Штатах. And when he eventually went back to Moscow in 1962. І в 62-му році, коли він приїхав в Москву. The place, I mean, he wasn't born in Moscow, he was born near St. Petersburg. Він там не народився, ні, він народився недалеко від Санкт-Петербурга. But he had a horrible time. Але в нього були жахливі часи тоді. For political reasons, yeah. He had a horrible time. Через політичні причини. Це був жах. And unlike Benjamin Britten and Shostakovich, he was not political. Отже, на відміну від Шостаковича, на відміну від Джона Бріттена, він був аполітичний. And there's a famous story that when he went to live in America,
Є таке, всі згадують таке оповідання чи історію, коли він був в Америці. And the Japanese invaded Pearl Harbor. І японці атакували Перл-Харбор. And America came into the war. І Америка війшла у війну. He wrote to his son, Сулейман. Він, Стравінський, написав своєму сину, Сім. Say, where do I go now? З таким питанням, куди мені зараз їхати? Because he was always moving away from what він he thought постійно, the political situation was. Втікав від війни, втікав війни. Тепер він опинився в Сполучених Штатах, і Штати війшли у війну. He hated the Bolsheviks. Він ненавидив большевиків. Because they destroyed his estate. Тому що вони зруйнували його маєток. And stole his money. І вкрали його гроші. He didn't like the French. Він не, йому не подобались французи. For all kinds of complicated reasons. Це там цілий комплекс складних причин. But he loved being in the United States. Але йому подобалось перебувати в Сполучених Штатах. He lived in Hollywood. Він мешкав в Голлівуді. On Sunset, just off Sunset Strip. На вулиці Sunset Strip. And he won't like this, but he, one of the reasons he liked it. А чому йому подобалась ця вулиця? Was because it was near the strip clubs. Тому що це завжди стрип клуби. And all the lights that the neon which he adored. І там все було освітлення, реклама, все світилося, і йому дуже ця ілюмінація подобалась. But it was also very good for his health and his wife's health. А з іншої точки зору це було дуже корисно для його серця і для здоров'я його і його дружини. So with such a complicated background, Stravinsky. Отже, Стравінський мав такий, так би, дуже складний і суперечливий досвід. It's quite difficult to focus people's attention on why he's so important. Дуже важко сфокусувати увагу людей на проблемі його значимості для всього людства. You know, the music is obviously great. Звичайно, музика незрівнянна. But there's no industry to support him. Але немає ніякої індустрії, яка б підтримала його. No, there is a Shostakovich industry. За Шостаковичем є індустрія. And there is a Benjamin Britten industry. І за Бенджамін Бріттеном те існує певна індустрія. Where people make sure that they, as people, as composers, as well as the music, is never forgotten. Коли вони, вся структура усвідомлює, що це люди, Шостакович і Бріттен, про яких треба дбати і про яких ніхто ніколи не забуде. So the fact that you have your festival here. І той факт, що ви організуєте свої фестивалі про Стравінського тут. Which as I said in the news report is not the center of the universe. I'm sorry to tell you. Пам'ятаєте, я робив вчора в інтерв'ю. Це не є центр всесвіту, але це is a wonderful place. Устилуг is not the center of the universe. Луцьк це чудове місто. Є Устилуг чудове місто, і все ж таки Устилуг не центр всесвіту. And the fact that you have the only house. І той факт, що ви володієте єдиним унікальним будинком Стравінського. More or less as it was when he lived there. Більш-менш, який відповідає автентичності його. And you have this festival. І ви організували такий чудовий фестиваль. It's something to be really celebrated. Стравінської і України. And, you know, to bang the gong. Це те, про що треба really провіщати і повідомляти всьому світові. And you know, it's I've been coming since 2004. Коли я сюди вже може приїжджаю з 2004 року. And it you don't have again I don't wish to sound unkind but you don't have the kind of resources and money and facilities. Ну, давайте казати відверто. To promote what you do. Я думаю, що достатньо ресурсів і умов для проведення такого фестивалю обмаль. Не so, так багато у вас. So the fact that you can and і все, you do, незважаючи на ці складності, труднощі, where is the champagne? I mean, we should be tasting. Ви організуєте такий фестиваль, то виникає така давайте швиденько пити шампанське за те, що ви організували такий чудовий мистецький захід. No, it's very important. Ні, серйозно. It's very, very important. Ви робите дуже важливу роботу. В рамках фестивалю «Стравінський Україна» ви ще даєте лекції студентам. На яку тему буде цього року лекція? In the framework of the festival, I know that you are delivering a lecture to the students. What is the topic of your lecture to be? Well, it's more to do with the university. Це я в університеті залучений до такої лекції. It's not about music. І моя лекція буде не про музику. I was tortured. Мені викручували руки. By a dreadful woman called Irina Biskop. Такою
такою жінкою, яку звати Ірина Біскуп. Who is the professor of philology or... Яка є шановна професорша філологічних наук. The professor of Mickey Mouse studies. Вибачте, ні. Вона є професором наук, яку я називаю науки Мікі Мауса. She persuaded me to talk to the students. Серйозно, вона вмовила мене. Буквально вмовила мене почитати лекцію студентам. This is the Lesi Ukrainka University, you know. І тоді ректор університету імені Лесі Українки, Національного університету імені Лесі Східної Європейської університету. We will make you an honorary professor. Він мені завдяки його зусиллям дали статус почесного професора університету. Provided you come and talk to the students every year. Але при умові, що я буду приїжджати в університет щорічно і читати лекції. So it's not really to do with Stravinsky, but... Отже, це не буде темою про Стравінського. The lecture today is about... Сьогоднішня лекція three буде... Three very famous books. Про три найвідоміші книги, які вплинули на мене особливо. На жаль, мусимо переривати нашу розмову, тому що ефірний час добігає кінця. Дуже знову вдячні вам за те, що ви таки дісталися до нашої студії. No champagne? Шампанського не буде? After our... На автопаті.